Добрий вечір, це тема дня. В рамках розвитку системи міського відеоспостереження «Безпечне місто» в Миколаєві запустили пілотний проєкт автоматичної відеофіксації порушень правил дорожнього руху. Чи покращить він ситуацію на дорогах міста і чи можна за допомогою автоматичної відеофіксації знизити аварійність на автошляхах міста, дізнаємось у наших сьогоднішніх спікерів. В студії начальник відділу стандартизації та впровадження електронного врядування Миколаївської міської ради Дмитро Канарський та речник патрульної поліції Віталій Душко. Друзі, я вас вітаю в нашій студії. Добрий вечір. Добрий вечір. А глядачам я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Наш контактний телефон 76-92-33. Тестовий комплекс фіксації порушень «Каскад» запрацював 7 травня на одній з найбільш аварійно небезпечних ділянок міських магістралей – проспект Центральний, перетин з вулицею Шосейною. Як це відбувалось у матеріалі Катерини Лисюк та Олександра Попова? Прошу. Тестовий комплекс фіксації порушень «Каскад» – це замкнена система, в складі якої є камера, радар, промисловий комп'ютер та сумісні компоненти, що дозволяють системі працювати в автоматичному режимі при будь-якій погоді, фіксуючи швидкість в діапазоні від 20 до 250 км на годину. Система розпізнає номерні знаки, причому розпізнає всі номерні знаки, які існують в Україні, а також за її межами. Крім того, система сама приймає рішення про те, що автомобіль перевищив встановлені обмеження. Причому вона відповідає вимогам державних стандартів, які були введені в дію в вересні прошлого року. А це означає, що вона має на своєму борту не один, скажімо так, вимір швидкості радар, а ще і вимірює швидкість по контрольному каналу, який, ця система подвійного вимірювання швидкості мінімізує шанси, пов'язані з опростуванням рішення, яке буде прийматися обладнанням. Дані з комплексу передаватимуться на автоматизовану систему обробки даних Міністерства внутрішніх справ України. Переглядають відео і приймають рішення, є порушення чи ні, інспектори Національної поліції. Техніка, вона має все-таки, хоча є дуже високі, але вірогідності характеристики. І тому все-таки людина, і відповідно до законодавства нашого, повинна прийняти остаточне рішення. Для того, щоб не було викривлень даних, які надаються з комплекса, всі інформаційні файли, які йдуть на центр обробки, вони підписуються електронним цифровим підписом. І от наш комплекс безпосередньо має висновок Держспецзв'язку про те, що дані з нашого комплексу не можуть бути спотворені. Від сьогодні система працюватиме в тестовому режимі, а за 2 тижні після повного підключення до центру обробки даних комплекс запрацює в штатному режимі. Це тема дня. Ми працюємо в прямому ефірі. Тема нашого ефіру – система міського відеоспостереження «Безпечне місто». Будь ласка, друзі, деталі співпраці з представниками виробника товариства «Українські системні інновації» обговорив 7 травня міський голова Олександр Сенкевич. Що саме обговорювалось на зустрічі? Мабуть, то я відповім, бо ласка, я безпосередньо був на цій зустрічі разом із нашим міським головою та із людиною, з Євгеном Богаченком, це голова КП «Міський інформаційно-обчислювальний центр», це те комунальне підприємство, у якого на балансі ця система «Безпечне місто». І я хочу сказати, що згідно з тим, що нам зараз сказав директор представник цієї компанії, виходить, що не зовсім це в складі системи «Безпечне місто» буде, бо частково тільки. Чому частково? Тому що ми будемо обслуговувати цю камеру, там, надавати зв'язок у межах міста, але наша система «Безпечне місто», вона зроблена таким чином, що усі дані зберігаються у нас, на нашому сервері, і ми зараз хочемо збільшувати потужності серверні, там з депутатами нашими працюємо, намагаємось їм пояснити, чому це робиться. А ця система, цей комплекс буде направляти усі дані до центру обробки даних, який створив
чи створило Міністерство внутрішніх справ, чи хоче створити. І це буде в Києві. І в Києві саме буде сидіти людина-інспектор, який буде вирішувати, чи є це порушенням, чи ні, і направляти штрафи за допомогою Укрпошти. То ну, це не зовсім ускладнює системи нашої системи безпечного міста, бо ми зберігаємо дані у себе, і наша патрульна поліція має можливість із цими даними їх якось обробляти, а ті дані з цього комплексу будуть фіксуватися тільки у Києві спеціально створеним підрозділом для цього. А скажіть, будь ласка, Дмитро, чому саме ця компанія «Товариство Українській системній інновації»? Ну, ця компанія, по-перше, є вже, вона вже має представлена у деяких містах України, у великих містах. Вони вже мають досвід і вони самі на нас вийшли. І головне, що ця камера зараз нами надана безкоштовно у тестовому режимі. І ми маємо можливість просто дізнатися, яким чином воно працює і... Ну, я так розумію, що зараз у нас є доступ до цих даних, але ще в тестовому режимі, тобто, ну, ви ж розумієте, що штрафи ми зараз не можемо ніякі виписувати, тим паче, що ми і не маємо на це права згідно з законодавством. Ви говорите про що в різних містах, а в яких саме містах? Це насамперед Київ, Одеса, в Києві такі системи, я так розумію, як нам розповідали, будуть ще впроваджуватися, точно вже є. І точно, як я зрозумів, ще 10 у цьому році планується встановити. Тобто конкурсу не проводилось? Я не знаю, як в Києві це роблять, але я вважаю, що згідно з законодавством це робиться виключно на конкурсних засадах. Це не може бути інакше. А скажіть, будь ласка, система пройшла іспит в польових умовах? Так, як нам розповідали ті люди, які відповідають за цю систему, так вона і пройшла, і сертифікацію, і всі необхідні процедури. Тобто це не просто якесь там ноу-хау, яке вчора ще на колінці там збирали, це вже існуючий комплекс, тим більше, що він дуже, дуже складний. І тим не менше він показує свою надійність. Я думаю, що і у нас у тестовий період він доведе свою надійність. Це основне, мабуть, то... Що, за що його треба там оцінювати, чи встановлювати, чи ні. А ви бачили результати? Задоволені ними? Знаєте, ви ж бачите, що тільки 7 травня його встановлювали. Але 7 вже травня ми вже ми тільки днів вирішували, встановлювати чи ні. Тоді був дощ, ми не могли це зробити. Це було. Але є результати в інших містах? Вже так, знайомі? Ні, я не можу цього сказати. Ми зараз працювали тільки з тими даними, які нам надали самі виробники цієї системи. Тільки так. Ми ще не ознайомлювалися з результатами роботи в інших містах, бо, розумієте, якщо ця система закрита, як я вам кажу, що вони будуть передавати ці дані напряму на центр обробки даних МВС, то якщо ми звернемось до іншого міста, наприклад, до Києва, до шановного там мера Кличка, то він навряд чи нам щось скаже, бо воно тільки у нього на балансі сама ця апаратура, а не ті дані, які вона генерує. Скажіть, будь ласка, Віталію, в мене до вас питання. Наскільки безпека дорожнього руху – гостре питання для нашого міста, для Миколаєва? Так, як і для кожного міста в Україні, безпека дорожнього руху – це дуже важливе питання. Тому що транспорту дедалі більше, дороги ширше не стають, тому безпека дорожнього руху – це дуже головне питання. І для нашого міста в тому числі, так? Так, звичайно. А назвіть міста, будь ласка, небезпечних аварійних ділянок і скільки їх в Миколаєві? Точної цифри я вам не скажу, але це місця концентрації ДТП, це перша лінія проспект Миру, це проспект Центральний, вулиця Шосейна. В минулому році було резонансне ДТП, коли водії буквально зніс людей, які працювали, наносячи розмітку. Ще які місця? На пам'ять я вам не скажу, але список є, ми відділ безпеки дорожнього руху. Але ви їх знаєте, так? Вони в мене на роботі списком є, але я його не пам'ятаю на пам'ять.
Є кожного, по-моєму, декілька разів на рік ми подаємо міської владі список цих міст з пропозиціями встановлювати світлофори або будь-які елементи безпеки дорожнього руху. Скажіть, будь ласка, яка основна причина аварії, які трапляються на автошляхах? По Миколаєву найбільш всього ДТП случається по причині порушень правил маневрування. Тобто водій захотів перестроїтися з одного ряду в інший, не подивився у дзеркало, або подумав, що я проскочу, але ж ні. В даний час або вночі? Ближче к вечору. К вечору. Найбільш велика концентрація – це близько 17-ї години. А перевищення швидкості руху? Перевищення швидкості руху також у п'ятірці. П'ятірці. У п'ятірці, так. Будь ласка, чому саме на цьому місці, на проспекті Центральному і перетиніш у вулиці Шосейній, було встановлено цей комплекс? От чому саме в тому місці? Я думаю, що не треба бути навіть там поліцейським, щоб зрозуміти, що у нас один світлофор, який до цього місця стоїть десь у межах там 800 метрів до цього місця, це перетин з вулиці Рюміна, тобто машини починають там розганятися. Там три ряди для... в один напрямок руху. І після цього місця теж там аж десь стільки ж є така ж відстань до наступного світлофора, який на вулиці Бузніка. Тобто у нас є такий відрізок дороги, який ніяким чином не регулюється, у ньому три полоси, і багато людей вони не можуть витримати спокуси і не розігнатися там. А, на жаль, там є багато нерегульованих пішохідних переходів, які освітлили в 2016 році, але цього замало. Треба і світлофори, тобто про це вже міська влада каже. І ми, я думаю, що виконком Миколаївської міської ради це рішення прийме, як щодо перетину першої лінії та проспекту Миру, так і до перетину проспекту Центрального та вулиці Шосейної. І саме в цьому місці треба встановити камеру, але я... Хочу зазначити, що камери не є елементом активної безпеки, тобто вони не запобігають напряму. Це не лежачі поліцейські, це не якісь там, не знаю, ловушки для машин, там якісь. Тобто це елемент пасивної безпеки. Але цей елемент, він дисциплінує водіїв, бо вони не знають, якщо працює воно чи ні. Якщо водії знають, що є камери так, спостереження, є, такий є не тільки камери спостереження, є штрафи. Водія не цікавить, що камера – це камера, що він там десь зображений на малюнку якомусь. Ні. Його цікавить, що йому прийде штраф у вигляді там листа від Укрпошти, який буде, йому треба буде підписати, щоб його отримати. І потім він вже нікуди не дінеться і має сплатити, бо якщо не сплатить його зараз, то за місяць там цей штраф буде вищим, ну і так далі. Ну, тобто це невідворотність того, що ви сплатите штраф за те порушення, яке ви створили. Ось це відчуття має дисциплінувати водіїв. Без цього ми просто... Ну, я чому так кажу, досить впевнено, бо Європа саме таким чином і робить. Тобто, якщо ми згадуємо Європу, то ми, мабуть, перше згадаємо, що там дуже мала смертність від дорожньо-транспортних пригод. Але десь років 30 тому у таких містах, як Рим, наприклад, Париж, в них була смертність дуже висока, дуже. Тобто вони не знали, що з цим робити. І вони там дисциплінували штрафами, іншого виходу немає. У нас таке, вибачте, гуляй-поле, тут хто хоче, так і їздить. І вважають, що це нормально. Тобто у нас водії мотоциклів взагалі, вони не вважають, що правила існують для них в тому числі. Тому це перший крок такий до... дисципліни на дорозі, бо це життя. Це досить велика стаття смертності в Миколаєві, і не тільки в Миколаєві, а взагалі в Україні і на так званому пострадянському просторі, бо в нас ми наслідуємо ще оце радянський підхід такий до безпеки дорожнього руху, тобто жодного підходу. Як хочеш, так і їздиш. Віталію, ви так погоджуєтесь з Дмитром? Так. Так, нашого водія буде... невідворотність покарання буде, я сподіваюся, дисциплінувати.
Ну і вибачте, корупція. Я просто це те, з чого воно все починається. Тобто оці анекдоти про гаїшників, які беруть взятки і там з такими там пузами і так далі. Тобто це ж не просто так. Це повне, ну, повністю розвалена Всім система. В нас немає ДАІ більше, метро. Його та немає. Але наслідки того, що люди так ставляться до виконання правил дорожнього руху, що можна там сплатити 50 гривень, поїхати далі, вони ж люди не можуть так швидко перевчитися. І саме штрафи, саме популяризація цього за допомогою таких передач, як зараз, це, мабуть, прискорить цей процес одужання мізків людей, які вважають, що правила, то, ну, знаєте, якщо дуже хочеться, то можна порушувати. Тобто не можна порушувати в жодному разі. Не можна взагалі. Щодо системи «Каскад», ми телефоном звернулись до екс-співробітниці патрульної поліції Діни Корчиної. Будь ласка, пряма мова. Законодавчо воно все закріплено, да? Тобто це виходить автоматична фіксація швидкості руху транспортних засобів. Чи воно прописано, і там і накази були відповідні, і зараз змінюється, воно все вступило в законну дію, ще 2016. Але дотепер немає механізму впровадження цієї системи, да? Якби імплементації в роботу. Тому що що у нас законодавство говорить? Про те, що у разі фіксації, відеофіксації автоматичної дорожнього порушення притягується до відповідальності власне транспортного засобу. Проте в нас не сформовано до сих пір державний реєстр для того, щоб ці дані базувалися, для того, щоб водій, який на комусь зареєстрований транспортний засіб, мав змогу ознайомитися з цим правопорушенням. То воно все, як то кажуть, в такому тестовому режимі не зрозуміло, скільки ще часу знадобиться для того, щоб на верхівках створити цей державний реєстр, не зрозуміло, хто буде притягати до відповідальності чи інспектор патрульної поліції, чи судову практику. І все головне, що якщо є відеофіксація, то має бути відповідно до адмінкодексу і стаття за порушення, мають накладатися санкції. Нагадую, це тема дня, ми працюємо в прямому ефірі. Отже, на законодавчому рівні все працює, а на практиці куди йдуть дані і хто саме відповідає за неї? Ну, я тоді відповім, бо ми вже спілкувалися з цього приводу. Закон вже прийнято, нагадаю, але його ще не впровадили, наскільки я знаю. Тобто, а чи центру і досі немає, Дмитро? Ну, центр є, але, як, ну, скажімо, до Миколаєва, стосовно Миколаєва, то він не працює, бо в нас немає ще чим це робити. Тобто є досить суворі умови, яким чином це має робитись. І якраз от, як розповідав нам технічний директор фірми, яка впровадила цю систему у нас в тестовому режимі, то саме для того, щоб унеможливити, ну, максимально мінімізувати якісь неправильне там ставлення до ситуації, тобто можна так прочитати, можна так, то там саме для цього два радари стоять, ну, не радари, там один радар, одна інша система, іншим чином вимірює швидкість. І таким чином, коли ці дані потрапляють до якогось інспектора з адмінпрактики, чи там, ну, інспектора, який виписує вже штрафи, то в нього є такий набір даних, що за законом він повністю все йому відповідає. І у нас просто на даний момент, прямо зараз, цього немає, бо немає цих комплексів. І в інших містах, я думаю, вже воно працює, бо нам розповідали, що навіть якісь показники у грошовому еквіваленті, за скільки ця камера себе виправдовує в затратній та доходній частинах. Бо найважливіше, що хотів сказати, що ті штрафи, які згідно з законом беруться з порушників, вони, частина з них потрапляє до державного бюджету, частина повертається до міського бюджету. Оце дуже важливо. Віталія, скажіть, будь ласка, хто цим буде займатися? Патрульна поліція чи національна поліція? На жаль, у мене немає такої інформації. Це вирішується, я так розумію, на рівні Міністерства внутрішніх справ. Тому як вони вирішать? Поки що це питання вирішується, так?
стадії вирішення. Комплексна автоматизована система контролю автомобільних доріг «Каскад» – це інтелектуальна система, яка здатна виявляти дуже широкий спектр порушень. Яких саме? Це більш до Дмитра вопрос. Дивіться, саме той комплекс, який до нас поставили, він, якщо не помиляюся, 7 типів порушень дорожнього, правил дорожнього руху розпізнається. Проїзд на забороняючий сигнал світлофора, так. Це порушення рядності, це проїзд стоп-лінії, на, ну, бо стоп-лінія і початок перехрестя – це різні речі з точки зору правил дорожнього руху. Це, звісно ж, порушення швидкісного режиму і там порушення правил паркування і так далі. Я не пам'ятаю всі 7, але на даному перехресті, який ми бачили з вами, то там неможливо деякі речі встановити, бо просто там немає таких можливих порушень, бо там, наприклад, немає світлофора зараз. І я думаю, що він взагалі в нас з'явиться колись там, бо це дуже небезпечна ділянка. І із таких, ну, скажімо, недоліків, які ми не можемо зараз ніяк вплинути на це, наприклад, от мотоциклісти. Тобто у них ми не можемо розпізнати самого, ну, цей транспортний засіб за номером, бо у них номери тільки ззаду, і в багатьох випадках вони так сховані, що їх не можна прочитати. Ну, тобто вони під крило там ховають їх чи якось, тому нам перше, що треба, це камера, щоб дивилася на ті транспортні засоби, які уходять від неї, тобто в інший бік, не так, не спереду. А друге, це, ну, я думаю, що, мабуть, то комплекс має бути складений із тієї камери, яка дивиться і на транспортний засіб, який до неї наближається, і на той, який віддаляється. Бо в деяких випадках це дуже важливо. Наприклад, якщо фура їде, якщо ви знаєте, у тягача один державний номер, який видно тільки спереду, а у причепа інший державний номер, який тільки ззаду можна побачити. Тому це, ну, мабуть, неповний спектр порушень, не можна усі транспортні засоби буде зафіксувати їхні номери, номерні знаки, але зараз ця система, ще в неї дуже корисний такий є бонус, вона може розпізнавати типи транспортних засобів згідно з своєю базою. Тобто у неї вона може сказати, що оце поїхала, там, наприклад, Toyota Corolla, а оце там якась Таврія нова. І вона вам напише це, сам цей комплекс проведе аналітику і відправить вже до центру обробки даних інформацію про машину, яка, на його думку, і досить вірогідно є там таким-то типом транспортного засобу. Це дуже про адміністративну відповідальність у коментарі адвоката Станіслава Кашенка. Давайте послухаємо. Законодавець визначив про можливість притягнення до адміністративної відповідальності без участі правопорушника, фактично, ну, без розгляду, да, такої повноцінного розгляду адміністративної справи. Якщо власник не перебував за кермом, він має право звернутися протягом 10 днів з дня отримання такої постанови про притягнення його до відповідальності із заявою, з викладенням обставин, які виключають його відповідальність, оскільки він не був за кермом, до того органу, який, власне, і виніс цю постанову. Ці обставини будуть переглядатися компетентними органами, і рішення може бути змінено, і особа може бути звільнена від відповідальності. Тобто, мовно кажучи, це має відбуватися наступним чином. Власник транспортного засобу, який надав користування за довіреністю іншій особі, і до цього власника приходить постанова про притягнення до адміністративної відповідальності, зв'язується з безпосереднім управителем такого автомобілю. І цей управитель іде в патрульну поліцію, пише відповідну заяву про те, що він перебував за кермом, і сплачує штраф. Щодо автомобілів з іноземною реєстрацією, так само законодавець передбачив можливість притягнення їх до адміністративної відповідальності, і така відповідальність буде покладатися на осіб, що возили цей транспортний засіб на територію України. Це був коментар адвоката Станіслава Кашенка. Ми працюємо в прямому ефірі. Це тема дня. Віталію, будь ласка, ця система мінімалізує кількість оскаржень в суді? Чи можна сподіватись на це? Мабуть, на мою думку, так. На мою думку, так, тому що, ну,
Знову ж таки, у нас немає жорсткого правила, що коли чоловік, людина продає свій транспортний засіб, людина повинна її переоформити. Вони раніше були довіреності, зараз можна купити та продати машину виключно техпаспорту. У нас не заборонено їзда на машині, якщо в тебе є просто реєстраційний документ на транспортний засіб, неважливо на твоє ім'я чи на інше, техпаспорт є, реєстраційний документ є, чоловік може їхати. Посвідчення водія є, страховий поліс є, можна їхати. Тому як буде це в житті працювати? Життя покаже, життя покаже, так. А на який термін встановили цей комплекс, Дмитро? Розмова йшла про термін не менше місяця, але це все залежить від того, як поставиться до цього та фірма, яка нам дала цю систему у тестовий режим, і як ми розберемося, де брати гроші бюджетні, бо, знаєте, бюджетний процес – це досить складна штука, і одна з його особливостей – це те, що наприкінці року виділяються кошти на наступний рік. І наприкінці минулого року ми ще не знали, що є така система, нам таке запропонують, тому нам треба буде, воно, бачите, десь таке недолуге десь у чомусь. У нас немає такого запасу грошей, щоб сказати, о, давайте от там ще й камеру купимо. У нас, на жаль, і програмно-цільовий метод витрат бюджетних коштів, він передбачає, що, по-перше, створюється програма на декілька років, потім кожного року бюджет складається там згідно з цією програмою, а у нас ми, на жаль, ще не змогли зміни до програми внести, бо, знаєте, комп'ютерна вся ця галузь, вона дуже швидко розвивається. І у нас те, що в програмі писалося там 3 роки тому, сьогодні в деяких речах вже не актуально. Не актуально. І ми хотіли б це змінити, і от до депутатів зверталися, але я маю надію, що у цій сесії, яка відбудеться 16 травня, вони все ж таки приймуть зміни до програми. А скажіть, будь ласка, коли будуть відомі результати роботи цього комплексу? Чи можна вже сказати сьогодні? Вони є вже сьогодні, тобто воно вже встановлює порушників потенційних, вірогідних, скажімо так, бо немає ще постанову від тих людей, до яких воно має доходити, але вже технічно все працює добре. Як нам доповіли експлуатанти системи, ті, хто її створив. Тобто воно вже працює, воно вже дає результати, але ми не можемо ними скористатись, бо повний цикл – це потрапляння цієї інформації до центру обробки даних, потім людина встановлює сам факт порушення, саме людина, не машина. Це інспектор якийсь, який буде сидіти в Києві, він потім висилає це штраф до поштою, і потім вже людина, коли сплачує, то частина йде до державного бюджету, то частина до місцевого. От так воно має працювати. Як воно зараз? Зараз ми просто технічно знаємо, що так, є порушники, ми можемо це зафіксувати і відправити до центру обробки даних. От зараз так. Головне, що система працює, так? Так. Спасибі, так. Друзі, що ви були з нами в ефірі. Це була тема дня, а якою буде наступна тема, підкаже наступний день. На все добре.